Навчитися керувати FPV-дроном не складно. Складно це зробити досконало з елементами фрістайлу. Оператор дрона, як і музикант, для досягнення найвищого рівня повинен систематично відточувати елементи різної складності. При Sky Ukraine ми не просто навчаємо основам керування, ми формуємо фундамент, завдяки якому ви будете здатні розвивати свої навички та досягати високих результатів.